сьогодні маємо рівень захворюваності до 1000 пацієнтів, він коливається від 800 до 1000. Ми маємо ще сьогодні завантажену систему охорони здоров'я. Якщо брати кількість сьогодні пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, це 1222 людини. Ми маємо сьогодні, будемо так говорити, кількість пацієнтів, які знаходяться в реанімації, десь понад 100-110 чоловік. На жаль, сьогодні залишаються випадки летальні, які є у лікувально-профілактичних закладах. Вони коливаються від 30, 24 там, да, до 40 пацієнтів.